група, яка займається чисто Max Pro машинами, є група, яка займається чисто Husky. Наш цех унікальний в тому, що ми ремонтуємо все. Все, до чого підходить наш діагностичний комп'ютер, а він підходить до всіх машин. От ми і ремонтуємо всі машини. Різноманіття військової колісної техніки від країн-партнерів, наданої у якості матеріально-технічної допомоги, змушує на ходу проходити етап автомобільної модернізації в Збройних силах України. За цим стоїть командування сил логістики ЗСУ. Оскільки в короткі терміни потрібно не тільки опанувати нові автівки, а й навчитись їх обслуговувати належним чином і ремонтувати. Бо колісна техніка стандартів НАТО і її можливості допомагають ефективно тримати фронт і здобувати там успіхи. Наразі наша розповідь про унікальних воїнів-логістів, які виконують надважливу роботу в бойових умовах під час наступальної операції угруповання «Таврія» на Бердянському напрямку. Насправді, основну роботу роблять хлопці ті, що йдуть в бой. Але ми намагаємося не відставати і робити максимально від нас, що від нас залежить, щоб техніка їх не підводила. В смислі, як унікальний, що ви маєте на увазі? Ну, унікальні те, що ви робите, ніхто не може зробити. Так, да, це нам кажуть. І це приємно. Ні, ну я це дуже приємно, чесно вам кажу. Це приємно, що приїжджаєш. Я ж говорю, приїхав, боги приїхали, блін, знаєте, от це. І вони, оці хлопці, ми вже з 37-ю друга поїздка з нами, ми з ними були. Ми, вважайте, їх і всього це навчили. І приїжджаємо сюди, і хлопці багато навчились у нас. Тобто раніше ми робили там те, зараз ти дивишся, що вони самі вже це роблять. Тобто мене вже не дергають, я щось таким серйозним це займаюся з хлопцями. Тобто вони вже це можуть там щось те ступицю поміняти, там полуось. Це вже це мілочовка, розумієте? За кілька кілометрів від фронту у зоні відповідальності групування «Таврія» в одній із посадок прихований автомобіль «Хаскі». Вивернуті колеса, стоять криво, тягне праворуч, за логікою речей поломка по ходовій. Це як допомога старого друга. Олександр та Сергій приїхали розібратися в проблемі. Комп'ютерна діагностика розкладає усе по поличках. А далі треба знімати ліву передню ступицю, міняти сальники, щоб зробити підкачку колес. У хід йдуть методи цивільної науки. Фахівці виїзного ремонтного підрозділу сил логістики ЗСУ прибули на допомогу колегам із бойової бригади, що була утворена у січні та укомплектована за останнім словом військової техніки – усе ОВТ західного зразка. Пан Сергій і пан Вадим – воїни-логісти, знайомі з березня. Так і зростають у своїй професіоналізації – від ремонту до ремонту. На загал, у ремонтному взводі роти забезпечення цієї військової частини – кілька фахівців, мобілізовані в один час. У цивільному житті Вадим працював на станції технічного обслуговування. Як механік, має основну спеціалізацію по ходовій. Власне, в один із моментів з фронту прибула ще одна автівка. Нормальна машина їде. Більше, а що це у вас там за пошкодження машини? Витримує? Снайпер, так. Да. Видержує, все нормально. РПГ видержує, міномет видержує. Машина нормальна. Для ворога це об'єкт номер один, як да. Ціль? Так. Да. Але надійністю вона вас не підводить? Нікак. Вона маленька, її не можуть зловити. Яка максимальна швидкість тут? Ви вичавлюєте? 100 кілометрів. Для фронту цього вистачає? Так. Да. Да. Ну, ви задоволені? Да, да. Скільки ви вже за кермом? Вже більше півгода. Півроку? Десь учились у Франції чи в Україні? Польщі. Де? В Польщі. В Польщі? Да. А скільки? Місяць. Їх серед військових жартома і всерйоз називають кінологи, бо вони спеціалізуються на автівках, що мають такі ж назви, як і відомі собачі породи. Хаскі, мастів. Так, від людей кмітливих і веселих це прізвисько до них і причепилось. На чолі підрозділу Сергій Юрійович закінчив Київський автодор, тобто Український автотранспортний університет. Мобілізований. Провідний фахівець Mitsubishi Motors Corporation Ukraine. 25 років займався відомим світовим брендом. А ще у мирний час Юрійович організовував олімпіади механіків в Україні, а переможця вітчизняної першості особисто готував до європейських змагань. Без перебільшення, в Європі у колах технарів він визнаний, котується на найвищому рівні і цілком заслужено.
Своє 50-річчя Сергій Юрійович зустрів на лінії вогню. Провідний німецький новинний телеканал зацікавила його історія та історія його нової команди під час війни. Мовляв, яка місія на фронті в цього головного фахівця із підготовки технічного персоналу? Як той, хто сертифікує певний рівень знань і своїм підписом засвідчує навченість, почувається поза межами великого автомобільного бізнесу? Наш Сергій Юрійович навчив мене. І в мене були базові знання з електрики, я колись працював давно електриком. А що касається автоелектрики, то я цим не займався до того, як прийшов сюди. Ну, поначалу ми просто крутили гайки, там, ну, займалися діагностикою, могли там через комп'ютер побачити, що вийшло з ладу, що працює, що не працює, але цього було недостатньо. Допоки до нас в цех не прийшов Сергій Юрійович, а він дуже велика голова, ми його називаємо. Нині Олександр за кермом 28-тонного мастіфа проводить діагностику. Треба проїхати кільканадцять кілометрів. Вправний водій та електрик. За головною спеціалізацією займається вузлами, що пов'язані з електронікою, системами відеонагляду, відеоспостереження, електропроводкою. За неповних 2 місяці перебування з місією на фронті понад 35 одиниць мастіфів пройшли через його руки і руки його побратимів. Ними було відремонтовано, щоб якнайшвидше повернутися до виконання бойових завдань, і цей гігант. Каже, найбільше складних ремонтів із розряду тих, коли авто підірвалось на мінах, а значить доводиться швидко міняти мости, колеса, ступіці, знімати старі і ставити нові двигуни. Розповідає, що були випадки, коли водії бойових бригад не могли дати ради, бо мастів не мав тяги. А на фронті треба рухатись, пересуватися на швидкості. Як тільки авто зупинилось, це вже статична ціль, і цього допускати не можна. Розібралися і знайшли спосіб вирішення проблеми. Після чого автівка не їде, а летить. Наші пацани, які на передку, вони самі кажуть, що якщо на початку, коли ці з'явилися машини, на них так глядили, ну, що це таке, вона поїде, не поїде, вона сяде десь, не проїде, там що ще буде. Електроніка знову ж таки, тобто не довіряли, була недовіра. То після того, як бляшанки прошиваються і там нікого не залишається в живих, то, а в цих машинах, ну, по суті, я не чув про 200-тів. Тобто 300-ті, да, а 200-тів я не чув. Тобто екіпаж залишається живий. Це найкраща характеристика. Да, да, да. І їде навіть, хлопці виїжджають на одному мосту. Тобто, якщо підривається, наприклад, 2 моста задніх влітає, на одному мосту вона виповзає з передка. Тоже таке. Отож, унікальна команда вузькопрофільних фахівців і в той же час справжніх універсалів встановлює рекорди на передовій з обслуговування, капітальних ремонтів і відновлення. За неповних 2 місяці ними поставлено на колеса понад 95 одиниць мастіфів, хаскі та ошкошів. Вони об'єднані однією ідеєю – мають щоденну марудну працю, понад нормований робочий час. Їхня мотивація – працювати на потреби фронту і заради перемоги.